Нейт почав обіцянки виконувати неймовірно здоров. Всі, видимо, я бачила меми, в яких дорослі круті мужики в піджаках йдуть на других міньйонів. І взагалі це мульт для гігачадів, справжніх сігма-чоловіків і найкраще, що коли-небудь бачило людство. От я вирішив перевірити, чи це правда, чи просто меми для мемів. Сьогодні спробуємо розібратися в усій досконалості цього витвору мистецтва. Геніальність мульта починає проявляти себе ще з заставки, коли з назви Illumination виходить міньйон. Стартують події з погоні за афроукраїнкою. Вона учасниця місцевої зловісної шістки. Нам показують їхні імена через стильні заставки, і кожне ім'я це каламбур. І коли ти вже геніальний каламбур англійською, перекладаючи його на українську, його геніальність зростає в декілька раз. В принципі, для сюжету всі, окрім цього діда, не такі важливі. Звати його всім Каюк. Він все-таки виріс. Хлопчик, який завжди все вивчає, рушає в Китай за якоюсь реліквією. Він висушує звичайний потік тих дівчат, які бачили моє лице, долає пастки, вже наближається до заповітного амулету, як на нього нападають якісь золотороті жеврики. Дивно, що діда послали одного по той амулет, і решта команди собі літали та прохолоджувалися. Пожаліли б старого. Але все не просто так. І вони зраджують його і відправляють у політ. Показують клас Гру. Вчителька питає дітей, ким вони хочуть бути, коли виростуть. І вся суть шкільної програми тут передається за дві репліки. Отже, ким ви хочете бути, коли виростете? Я хочу бути вчителем. Ні, ти не хочеш цього. Геніально. Гру малює зловісну шістку і каже, що хоче бути суперлиходієм. За нього за це всі починають кепкувати. Ех, генії часто бувають відкинуті суспільством. Уроки закінчуються і Гру зустрічають наші знайомі з першого фільму – Боб, Кевін та Стюарт, які прикидаються його батьками. І абсолютно ні в кого тут не виникає питання щодо того, що в Гру батьки – жовті бобоподібні істоти. Настільки в них хороший скіл маскування. Якби вони були злодіями в Скобіду, ніхто б й не запідозрив їх. Гру з міньйонами йде розважатися. Спершу заходять в кінотеатр, в якому розганяють всіх, закинувши бомбу смердючку, і сидять в засмердженому залі. Протигаз потрібен тільки Гру, бо в міньйонів немає носу. Абсолютно чесними способами виграють собі призи в іграх, знерухомлюють людей в кафе і забирають собі все морозиво, після чого показують, наскільки вони злі, поїдаючи калорійне морозиво перед людьми, які намагаються схуднути. І Гру приходить послання від брутальної шістки з запрошенням, дають місце зустрічі і пароль, після чого запрошення бавовниця. Малий спішить поділитися хорошими новинами з маман, а вона з хіпарем його й займається. Гру спускається до посіпак і повідомляє їм гарні звістки. Всі радіють із тріумфальним настроєм, йде спати в кімнату, схожу на кімнату з 4-го ФНАФу. Проте самому спати не гоже, і до нього приходять посіпаки. Вони так мило кажуть добраніч. Я просто не можу. Зранку починається випуск телешоу, через який злодійка розповідає про свій план. Скоро наступить китайський новий рік, і амулет набере своєї сили, даючи їм суперздібності. Ех, викликає в мене ностальгію за серіалом про Джекі Чана. І тоді безжальна шістка стануть наймогутнішими і знищать агентство антилиходіїв. До речі, досить креативний спосіб подати мотиви лиходіїв. Не тупі звичні монологи, коли взяли в полон головних героїв, а ось так винахідливо. Передачу дивився Каюк, який вижив, і він лютує. Пішов ти, Рухан, разом зі своїм телеканалом. Дід показує, що в нього ще є порох в порохівниці, і дає урок з бойових мистецтв нікчемам, які захотіли оплату отримати. Це, певно, найкраще введений тут новий персонаж, тому отримай ще одне геніально. Гру приводить себе у порядок і наспівує пісеньку. До речі, у цьому мультику дуже дивний акцент на дупи. Що чудово, бо дупи – це, певно, найкраще, що є в людях. І те, що дозволило моєму каналу злетіти. Можете мені кидати, до речі, свої на оцінку. В Телеграмі Discord в описі під відео. Перед тим, як рушати, Гру зупиняють посіпаки, згадують їхню передісторію. І тут малий намагається їх злити і тащити в соло. Але їх не так легко позбутися, і вони рушають за ним. Гру заходить в магазин, де знаходить професора Нефаріо, ще молодого. Тут, до речі, досить багато амажів та референсів до минулих частин, які в таймлайні Всесвіту в майбутньому. Одним словом, Гру спускається на співбесіду до лиходіїв і його опрокидують, бо бачите, малі не можуть бути злодіями. Мадам, ти Путіна бачила? Я не думаю, що він надто високий. Вона про вік? Ну, ладно. Наступний кандидат наводить шороху і шкет забирає кулон, драпаючи як тільки можливо. Посіпаки тут як тут, щоб допомогти, і на хвіст героям сідають безжальна шістка і прихвостнікаю. Медальйон бере Отто, а Гру з іншими відволікають на себе шістку, і починається неймовірно крута екшн-сцена. Я впевнений, що страхування в такому світі має коштувати дорого. Компанія втікає, і мільйони в лігві святкують. Гру дає неймовірно натхненну промову, приходить Отто і замість колону показує камінь. Він пояснює причину такої придебенції. До речі, дивовижно, як міньйони по факту говорять нісенітницю, але ти їх все ще розумієш. Отто поневірявся районом, коли потрапив на день народження рудого малюка. Побачив камінчик, закохався в нього, неї, коротше закохався і проміняв талісман на камінчик. Гру обґрунтовано агриться на Отто, і під гарячу руку потрапляють інші, і він звільняє жовторотиків. Гру йде сам, але його викрадають і приносять до Каю. Дід вимагає в нього колон. Малий намагається відговоритися, але вони вдаються до більш радикальних методів. заставляють подзвонити додому. Hello, Biden. It's Zelensky. Це допомагає посіпакам знайти, де Гру, і Каю вимагає з них талісман. Інакше через 2 дні Гру каюк. Міньйони рушають до рудого пацана забирати кулон, але Баптист з Овервочу забрав його, і Отто женеться за ним на всіх парах. Коли ж інші жеврики сідають на автобус, пробують купити квитки до Сан-Франциско, але намагатися розплатитися камінчиками – це як намагатися розплатитися рублями. Навіть туалетний папір дорожче. Тому посіпаки проявляють кмітливість, прикидаються пілотами і пілотують літаком. Весь політ – це витвір мистецтва. Я пам'ятаю його ще з трейлеру. Гру за той час піддають тортурам, крутячи на здоровенному вінільному плеєрі. Як людині зі слабкою вестибуляркою, мені боляче на це банально дивитися. Кевін, Боб і Стюарт знаходять за той час в Сан-Франциско будинок Каю. Пробують проникнути крізь головорізів, але затія потерпає поразки. Вони втікають. За нами погані, облава, мінтес. В Очайнатауні їх все-таки наздоганяють і починають гамселити. Але ще з першого нікчемного я ми знаємо, що міньйони не вразливі до будь-якої фізичної шкоди, тому бити їх це як кидати горохом об стіну. Неподобство помічає гарна панянка-масажистка, яка ще кунг-фу непогано знає, і вона з легкістю дає прочухана бевзям, які несправедливо знущалися над нашими жовтими друзяками. Посіпаки розуміють, що хочуть так само, і просяться в неї пройти курс молодого бійця. Вона спочатку ламається, але вони використовують техніку кота з Шреку, і пані погоджується стати їхнім учителем. Ті, хто залишилися вдома, піддаються булінгу від мами Гру, сміються з пуків кришок, і їхній побут перериває безжальна шістка, які прийшли по Гру, дізнаються, що він в Сан-Франциско, і рушають туди. Кевін, Боб і Стюарт навчаються кунг-фу. Вони бездарні, але через трохи старань, хорошої музики з 70-х і поучань панянки у них все виходить. Кевін прям став бронебойним, і вони побігли на допомогу Гру. Старого Каю облишають його найманці, і він бере пацана собі в помічники, припахує його чистити басейн з крокодилом, вирішує показати, як це робиться, попадає в западню, і малий витягує його, тим самим доводить свою вмілість, і Каю готовий стати його вчителем. Бере малого на першу серйозну аферу в банк. Приходять до батька Вектора з першого нікчемного я, і дід починає розігравати виставу з серцевим нападом. Це відволікає всіх, і за цей час Шкет проникає в сейф і викрадає Мону Лізу. І відносини Гру з Каю – це одне з найкращих, що є в цьому фільмі. Під покровом ночі до будинку Каю проникають міньйони, паралельно з безжальною шісткою, і злодії розносять вщент дім діда. Баптист з Овервочу спокійно чилить і їде, поки Отто ламає всі закони часу, простору, змушує Ейнштейна передивитися його теорію відносності і доганяє афроукраїнчика. Баптист виявляється дружнім і чоловим типом, і з легкістю дає Отто колона. Від приємного нарізку добирається в Сан-Франциско. Там Отто застає китайський новий рік. Каю впадає в розпач через руйнування свого будинку і свариться з Гру. Той сідає на трамвай, бачить Отто на фестивалі, забирає кулон, і їх тут застає безжальна шістка. Стягується антилиходійська асоціація, але вже настає новий рік, талісман приходить в дію і перетворює лиходіїв на тварин. Вони зв'язують Гру, посіпак, які підійшли на допомогу, перетворюють на милих звірючок. Каю приходить на бойню і разом з посіпаками вступає в бій. Норм так роздає, поки Стюарт користується настановами Джекі Чана. Не бийся, коли можеш втекти. Але вічно тікати неможливо. Він рубає внутрішнього звіра. Я живий! І від духопелює лиходіїв. Отто йде лютувати Гру. Старий майже дістає колона, але його обпалює змія і беруть в оточення решта тварюк. Гру намагається заступитися, на нього кидаються злодії, але міньйони користуються технікою Довакіна і відкидують покидьків. Медальйон відпадає, і щурі перетворюються на пацюків. Їх хапають. Дід в кепському стані. Його забирають і далі показують похорони каюка. Але він не може просто так піти. Тому все це фейк і постанова. Гру робить промову в стилі Войтенка. М5 утра. Ванной, наваліть на максимум. Отто заспівує бенгер. Двері відкривайте. Ховають труну і йдуть до Каю. Той каже прагнути більшого. Рівень гру місяць. Хороша відсилка на першу частину. Просто клас. І вони красиво їдуть в захід сонця. Після чого заходять до Нефаріо, і той через вмовляння посіпак починає працювати з Гру. Що ж можу сказати, окрім того, що це геніально. Дивлячись цей мульт, мій інтелект збільшився. Я відчув справжню насолоду від перегляду. Жарти тут настільки смішні, що я декілька раз ледь не обдзюрив свого шикарного костюма. Драма пробиває на скупу чоловічу сльозу. Саме після перегляду посіпак других мій голос зламався і світогляд змінився. Тепер у нас щоденна традиція в Discord дивитися других міньйонів. Це справді мистецтво в чистій консистенції і найкращий фільм, який людство могло створити. Безліч геніально з 10. Ви зобов'язані переглянути його і написати коментар. Пишіть все, що завгодно. Бажано більше 5 слів і членороздільно. Банально, що їла сьогодні. От я, допустимо, рис з куркою. Це допомагає просуванню відео, і ви можете зі мною поговорити. Дякую моїм шановним меценатам за матеріальну підтримку в створенні цього відео. Також не забувайте про гігачатні лайки, підписки, підтримку мене, якщо у вас є вільні кошти. Дякую за повний перегляд цього відео і до зустрічі в новому.